9 в Україні. Підсумовуємо головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Перемир'я на Сході немає. Російські найманці 25 разів атакували позиції українських військових за попередню добу. На Донеччині ворог обстріляв Зайцеве з мінометів та околиці Гладосового із БМП. Під ворожим вогнем опинилися також Водяне і Широкине, а на Луганщині – Щастя і Кримське. Там бойовики застосовували переважно гранатомети і великокаліберні кулемети. Втрат серед українських військових немає. Біля Маріуполя на міні підірвався чоловік. У жителя Талаківки поранення різного ступеня. Його доправили в лікарню, повідомили в поліції Донецької області. Там порушили кримінальне провадження за статтею «Теракт». Український уповноважений з прав людини Людмила Денісова сьогодні о 14-й годині має зустрітися з послами ЄС. Говоритимуть про порушення Москвою домовленостей щодо допуску добранців незаконно ув'язнених в російських тюрмах. Нагадаю, 9 червня під час телефонної розмови президенти України і РФ домовилися про відвідані омбудсменами українських і російських політв'язнів у обох країнах. Однак відтоді Денісову не пустили до жодного із заручників. Звільнення Олега Сенцова та інших політв'язнів Кремля вимагає увесь світ. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент наголосив, що лише об'єднана позиція українців та міжнародної спільноти допоможе повернути додому усіх незаконно ув'язнених у Росії. Я також хотів би сьогодні згадати ще одного митця, який зараз перебуває в в'язниці в Росії. Лише за те, що він відмовився здати український паспорт. Лише за те, що він дуже любить Україну. Його ім'я Олег Сенцов. І я також думаю, що наша з вами, ми тут разом, можемо висловити слова високої солідарності з усім світом, який вимагає від Путіна негайного звільнення Сенцова і всіх політичних в'язнів, які запроторені за грати в Російській Федерації і на окупованих територіях. Еммануелю Макрону і Ангелі Меркель українці передали звернення щодо помилування Олега Сенцова. Напередодні у столиці відбулася акція на підтримку бранця Кремля. Захід почався на Майдані Незалежності. Потім мирною ходою люди попрямували до амбасад Франції та Німеччини. Несли плакати із фотографіями Сенцова та закликами звільнити політв'язнів. Нагадаю, українського режисера в Росії засудили до 20 років перебування за ґратами за нібито підготовку терористичних акцій в анексованому Криму. Швидка допомога в Україні потребує термінових змін. Проблема не лише в нестачі транспорту, обладнання та кваліфікованих медичних кадрів. Зі швидкої масово звільняється персонал. Основна причина – мала зарплата. Наші журналісти з'ясовували деталі проблеми. 8:42. Ще раз. Бригада реанімації Черкаського центру екстреної допомоги приймає виклик. Є лише 8 хвилин, щоб дістатися до місця ДТП. Інформація про стан постраждалих у медиків украй мізерна, тому кожна секунда може вартувати життя. На щастя, у постраждалих немає серйозних травм. Але пасажирку однієї з машин таки ушпиталюють. Жінка скаржиться на біль у ногах. Качайте кулачки, будь ласка. Серед обов'язків водія Сергія не тільки вчасно і безпечно довести бригаду до місця виклику, а й допомогти медикам помістити пацієнта в машину. За півроку роботи на швидкій хлопець вже звик і до екстриму, і до безсонних ночей. Та ось змиритися із зарплатою, каже, не може. У шофера без стажу вона ледь перевищує мінімальну. Ну, скажімо так, не дуже. Хотілося б повище. Як от мені, да, я женатий чоловік, у мене є дитина маленький. Ну, тяжело. Серед водіїв на швидкий постійна плинність кадрів. На сьогодні в Черкаському центрі екстреної допомоги не вистачає 25 водіїв. У відсотковому співвідношенні це небагато, каже директор, але це мінус 5 повноцінних бригад на зміні. Ніхто не хоче йти, тому що умови праці екстремальні, відповідальність дуже величезна, заробітна плата мізерна.
І така ситуація по всій Україні. Якщо в районах люди ще якось тримаються за роботу, то в містах на таку зарплату мало хто йде. В Івано-Франківську 30 вакантних місць і постійна плинність водійських кадрів. Директор Центру екстреної допомоги в розпачі. Каже, невдовзі робота служби може опинитися під загрозою. Маємо чим надавати допомогу, тільки треба зараз підняти заробітну плату, це треба поміняти санітарний транспорт і просто шліфувати навички, шліфувати навчально-тренувальні, створювати навчально-тренувальні центри. Підвищення зарплат працівники швидкої чекають після завершення роботи моніторингової групи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Її фахівці на прохання МОЗ зараз аналізують проблеми української служби екстреної допомоги і думають, як їх вирішити. Наша ціль – вивчити, що реально відбувається на місцях, співпрацюючи безпосередньо і з персоналом швидких, вивчити потреби, вивчити проблеми, щоб ми ефективно зберігали життя тим людям, яким ми можемо зберегти. Моніторинг завершиться за 2 місяці. Висновки стосуватимуться і додаткового фінансування екстреної допомоги. Кілька днів тому в Кабміні озвучили необхідну суму для розвитку служби – 11 мільярдів гривень. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Жанна Дучак, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. В одному із сіл на Львівщині чиновники відмовляються ремонтувати аварійний міст, оскільки він нібито нікому не належить. Кожен перехід річки загрожує жителям довколишніх сіл бідою. Деталі розкажуть наші кореспонденти. У деяких місцях мосту дошки зовсім прогнили, подекуди їх просто немає. А щілини такі, що крізь них видно воду. Так виглядає переправа через річку Гологірку, яка з'єднує село Острів та селище Красне. Міст спорудили, аби скоротити дорогу на 1,5 кілометра. Так ближче діставатися і до родичів, і на залізничну станцію, і в магазин. Брав муку, нас немає такого. Пенсіонер Орест Макар каже, переходячи міст, ризикує не тільки мішком борошна. Є радика страшна. То перегнило все. То в будь-який момент може людина йти, що зараз робить, можна провалитись. А ось ця жінка не готова ризикувати. Свою корову на міст не пускає. Ні, через той міст не ходимо, вона ж не може перейти. Ми по підміст, ми з другої сторони живемо. Тримається. А ці чоловіки переходять річку тепер тільки бродом. Ні, на коні не переїде. То я де переїду? А як там ями які? Куня можна перевезти одного, а фіру не переїде. Селищний голова про те, що міст в аварійному стані чує вперше, причому від нашої знімальної групи. Каже, у Красному шляхопроводів кілька. Ремонтувати нічого не збирається. Що будете робити? Нічого, я не маю права нічого з ним робити. По кількох причинах. Ну, по-перше, він знаходиться у смузі від воду залізниці. І ми, ну, без їхнього погодження, ми туди не маємо взагалі права. То їхня смуга, вони там господарюють. По-другому, це не є міст. Можливо, просто не орієнтуєтеся. У прес-службі Львівської залізниці нам заявили, що міст не перебуває в них на балансі. То хто ж має відповідати за нього? Старожили розповідають, що переправу спорудили давним-давно самі люди. А ремонтували її по черзі місцеві жителі. Тепер же таких активістів, схоже, не вистачає. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. На Закарпатті діти взялися виготовляти скульптури зі сміття. Привід, на перший погляд, святковий – День річки Дунай. Але головна мета – привернути увагу до екологічної проблеми. У воду масово звалюють побутові відходи. Через це розгорівся вже не один міжнародний скандал, адже під час паводків річки несуть непотріб до Словаччини та Угорщини. Це затор зі сміття на річці Бодрог в Угорщині. Байдарка спортсмена застрягла посеред пластикових пляшок. Після кожного паводка в наших угорських річках, у які впадають закарпатські ріки, ми збираємо тонни відходів. Переважну частину вода приносить із Закарпаття. Це можна визначити за етикетками на пляшках, всі українською мовою. А це вже Україна, річка Боржава, притока Тиси, яка тече територією Угорщини та Словаччини і впадає в Дунай. Уздовж 1 кілометра ми побачили на воді 3 купи сміття. Не в всіх селах збирають сміття, і люди так мішками носять на річку і кидають у річку, на жаль. То не лише Боржава стосується, а то стосується і Тис, Терес, рік, всіх, практично всіх річок, що на Закарпатті. Відходи потрапляють у річки, кажуть експерти, оскільки в гірських селах часто немає офіційних звалищ. Сміття, яке
утворюється, його немає куди дівати. І дійсно відбуваються такі стихійні засмічення. Боротися з цим дуже важко, тому що, ну, по-перше, система штрафів занадто слабка. Доказати, що саме ця людина викинула ось це сміття ось тут, а не збирала його, ну, майже неможливо. Людям повинно бути запропонований механізм. Ну, в першу чергу, це організований збір сміття, збір, його утилізація або переробка. Цього абсолютно, ну, скажімо, ми на нульовому рівні наразі. Хто повинен очищувати річки? Місцева влада киває на водні служби. Але ті заявляють, це не їхня компетенція. Витрачати гроші на такі роботи не мають права. Тому стежити, щоб сміття не викидали у водойми, повинні керівники сільрад і мери міст. Поводження з твердими побутовими відходами – це займається органи місцевого самоврядування. У мене в бюджеті немає такої статті «Розчистка від сміття». Такого немає в бюджеті, навіть у бюджетному кодексі. Доки точаться суперечки, хто ж має відповідати за збір та утилізацію річкового сміття, школярі разом з учителями зібрали мотлух і створили з нього скульптури, аби привернути увагу громадськості до проблеми. Ми його збирали по нашому руслу нашої річки Циганка у селі Великі Лази. І от ми виготовили пальму, виготовили віслючка і отакий корабель. Це така сукня, виготовлена лише із допомогою паперу, газети, а також такої сітки, яка використовується при ремонті. Учасники акції кажуть, на збір матеріалу для скульптур витратили менше години, адже побутових відходів у річках і на узбережжях дуже багато. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. А на Хортиці майструють копію давнього козацького човна «Дуб». Його відтворять за кресленнями 1736 року. За часів російсько-турецької війни на таких суднах запорізькі козаки атакували Очаків і Кінбурн. Історики кажуть, це був перший в Україні десантно-штурмовий корабель, який вміщував близько 30 членів екіпажу і був оснащений гарматами. Ідею спорудити дуб фахівці виношували понад 20 років. І ось тільки зараз зважилися це зробити. Уже зібрали корпус. Далі роботи триватимуть в спеціальному ангарі. На будівництво дуба піде не менше як рік. Потім човен спустять на воду. Унікальний проект «Шляхи дружби», створений італійським диригентом Рікардо Муті, нині об'єднав понад 300 митців з Італії та України. З оркестром музикант уже 20 років подорожує країнами, в яких точаться війни. Напередодні маестро завітав і до Києва. Токіо, Нью-Йорк, Дамаск, Каїр та Стамбул. Проект відомого італійського диригента Рікардо Муті під назвою «Шляхи дружби» побував у 20 країнах світу. І ось, нарешті, в Україні. Просто небо на Софійській площі Києва зібрались сотні прихильників класичної музики та опери. Є і ті, хто приїхав услід за Рікардо з Італії. Мені дуже подобається класична опера. Обична італійська опера, як Ріголетто, Травіата. Я приїхав тут, тому що був Рікардо Муті. Я не експертом в класичній музиці, але він найкращий директор в Італії. У рамках цього проекту Рікардо Муті їде до тих країн, які постраждали від війни. Це музикант разом із оркестром робить, щоб через мистецтво принести Україні мир. Таку ідею його шанувальники підтримують. Per risolvere il conflitto in Donbass sono sicuramente buone. Говорит, что все акции, которые направлены на то, чтобы решить эту проблему конфликта в Донбассе, они все хороши. На Софійську площу в Києві прийшли не лише знавці класичної музики, а й ті, хто наживо почує її вперше. Ми ніколи раніше не були на такого плану мероприятия. Це сьогодні чисто случайно в метро увидела. Ми приїхали буквально на два дні. І тут же ми зі всіма зазвонились, все узнали, що к чому, як. Це, ну, грандіозне событие, яке треба обов'язково посетити. Не завадив мистецтву навіть дощ. Із затримкою у майже дві години концерт таки розпочали. Разом із хором Національної опери України музиканти оркестру Луїджі Керубіні виконують музичні твори Джузеппе Вердія. А згодом на сцені з'являється і актор Джон Малкович, який виконує роль читця у симфонічній поемі «Портрет Лінкольна».
Лінкольн заявляв, догми спокійного минулого не відповідають буремному сьогоденню. Ситуація складна, і ми маємо боротися з нею. Випадок новий, тому ми повинні думати і діяти теж по-новому. Якщо ми пропустимо все через себе, тоді ми врятуємо країну. За умовами проекту «Шляхи дружби» цей концерт митці вже завтра виконують в Італії у місті Равенна. Іван Еліна, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Один із найвідоміших злочинців Франції Редуан Фаїді втік з тюрми на гелікоптері. Борт приземлився просто на територію виправної установи, забрав в'язня і полетів геть. Втікачеві допомогли озброєні спільники. Вони вивели його з кімнати для відвідувань. Вертоліт сів неподалік від Парижа. Пізніше порожній гелікоптер знайшла французька поліція. Фаїді відбував 25-річний термін за озброєне пограбування та вбивство жінки-поліцейської. Лібералізація суспільства у Саудівській Аравії вже помітна неозброєним оком. Жінки їздять за кермом та вбираються в одяг різних фасонів і кольорів. Більше того, їм дозволили носити спортивне вбрання. Головне – виглядати пристойно та скромно. Що ж таке пристойне спортивне вбрання за шаріатськими традиціями та проставлення жінок до останніх реформ у суспільстві? Дивіться далі в сюжеті. Ще кілька тижнів тому на вулицях міста Джида, що в Саудівській Аравії, як і в будь-якому іншому місті королівства, ви навряд чи побачили жінку за кермом автівки. Що казати про машини, якщо навіть на велосипеді представницям прекрасної статі дозволили їздити лише у 2013-му та тільки у супроводі чоловіка. Спортивний одяг також був суворо заборонений. Утім, навесні цього року наслідний принц королівства Мухаммед ібн Салман Аль-Сауд зробив революційну заяву. Мовляв, відтепер жінки не зобов'язані носити лише чорну абаю та хіджаб. Одяг може бути різноманітним і за фасоном, і за кольорами. Головне, щоб він виглядав пристойно. Тож тепер на вулицях побільшало жінок на велосипедах. Нині жінки в Саудівській Аравії відчувають велику урядову підтримку. Влада ніби каже нам, ви можете займатися спортом, бігати, робити все, що завгодно. Тепер ми можемо сісти за кермо, поїхати з власним водієм або взагалі замовити Uber. Це право вибору, це свобода. Ще в далекому 2007-му дизайнерка Іман Жохарі власноруч пошила для себе комбінезон, у якому зручно займатися спортом і водночас виглядати пристойно за мірками мусульманського суспільства. Він нагадує традиційну мусульманську абаю, яка за потреби перетворюється на штани і не обмежує рухів. Утім, через суворі заборони жінка могла вдягати його тільки вдома, в колі родини. Але відтепер Іман створює таке вбрання не лише для себе, а й для всіх жінок у королівстві. Адже представниці прекрасної статі у Саудівській Аравії нарешті отримали право урізноманітнити свій гардероб. Традиційна абая відкрита знизу, тому їхати на велосипеді у ній дуже некомфортно. А в комбінезоні ти вільно робити все, що завгодно. Це дуже зручний одяг. Річ необхідна для будь-якої сучасної практичної жінки. Останнім часом наслідний принц Саудівської Аравії взяв курс на лібералізацію суспільства. Найбільше його реформи торкнулися представниць прекрасної статі. Серед іншого їм нарешті дозволили сідати за кермо. Ще донедавна Саудівська Аравія була єдиною країною у світі, де жінкам було заборонено водити авто. Дискусія щодо цього тривала кілька десятиліть. Активістів, які виступали за скасування обмежень, заарештовували, звільняли з роботи та забороняли виїздити за кордон. Утім, торік заборону зняли. І в червні жінки отримали перші водійські посвідчення. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Наступний випуск новин мої колеги готують на 12-ту, а я бажаю вам легкого понеділка і прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.